Вам потрібна тепла вітальня і ванна кімната з 6 до 8 ранку. Потім ви йдете на роботу і вмикаєте холодний економ-режим. О 18-й дорогою додому знову повертаєте комфортну температуру. Все це дистанційно за допомогою нашого застосунку. Економія, економія, ще раз економія. На одній із найбільших виставок побутової електроніки у світі – німецький IFA. Цьогоріч на кожному кроці експонати, що допомагають заощадити теплу, електроенергію, воду. Ми вимірюємо енергію вашого помешкання, звідки вона надходить і куди зникає. Дивимося, що з нею відбувається. Робимо це за допомогою ось такого невеликого сенсорного датчика. Заощадити, щоправда, можна і без усіх цих хитромудрих гаджетів та розумних сенсорів. Вже кілька місяців і без того економним німцям, як мантру повторюють, не забувайте вимикати світло, вдягайтеся вдома тепліше, щоб не вмикати батареї, забудьте про гарячу ванну, приймайте теплий душ. Курс на економію тут, в Німеччині, девіз осені і прийдешньої зими. І оголосив його уряд країни. Німці, які через війну в Україні, вирішили остаточно відмовитися від російського вугілля, нафти і, що найголовніше, газу. Вчаться жити без палива із Росії. Завдання в уряду Олафа Шольца непросте – переорієнтувати країну, яка більшість газу отримувала саме з Росії, на нових постачальників. І зробити це швидко, до перших холодів. Що стосується забезпечення газом, сьогодні я можу сказати, що ми переживемо цю зиму. І це великий прогрес. Якби ми опинилися в такій ситуації рік тому, навряд чи хтось міг зробити б таку заяву. І такі слова рік тому навряд чи можна було почути з вуст лідера Німеччини. Росія більше не є надійним постачальником енергоресурсів, і це частина нової реальності. У новій реальності повністю добудований другий північний потік не працював ані хвилини і вже починає потроху іржавіти. А перший стоїть без газу. Наприкінці серпня Росія зупинила постачання палива цим газогоном, начебто для планового огляду, під час якого інспектори раптом помітили витік масла з турбіни на компресорній станції Портова. Виробники агрегату запевняли, можуть швидко все підрихтувати, але «Газпром» одразу закрутив вентиль. Бо труба для Кремля – це інструмент тиску та шантажу. Проблеми з прокачкою виникли із-за санкцій, які ввели проти нашої країни і проти ряду компаній західних держав, включаючи Германію і Великобританію. Інших причин, які привели б до проблем з прокачкою, не існує. Тобто будуть санкції, не буде газу. Нам залишиться тільки одне. Только одно, как в известной русской сказке, приговаривать «мерзни, мерзни, волчий хвост». Слухати російські казки німці часу не мають, бо готуються до зими. Вони вже заповнили свої газові сховища більше як на 80% за рахунок експорту палива з Норвегії, Бельгії та Нідерландів. До кінця цього року запрацюють термінали для прийому скрапленого газу з Катару, Алжиру та Сполучених Штатів. І пошук нових альтернативних постачальників палива постійно триває. А ще в Європейському Союзі згадали про принцип солідарності, цього разу енергетичної. Країни-сусідки домовляються про взаємовиручку на випадок гострих проблем із енергопостачанням. Так, наприклад, Німеччина вже уклала відповідні угоди із Францією, Австрією, Чехією, Данією. Естонія домовилася про допомогу із Фінляндією, а Італія – із Словенією. Адже разом точно тепліше. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.